глядачів, з новинами вівторка, 12 червня, в ефірі інформаційний випуск програми «Цей день». У студії з вами Анна Паукова. Про головні акценти дня. Далі. Трагедія на шахті. Получив смертельне пораження електротоком. 11 червня на шахті «Родина» загинув робітник. Медики з грошима. Сотрудники Первой городской больницы получат заработную плату за май месяц на карточке сегодня. Персонал Першої міськлікарні отримав заборговану зарплату. З пітьми до світла. Большое спасибо за светлый город, за светлые улицы, светлые парки, потому что этот свет несете и делаете именно вы. 85 років виповнилося підприємство, що виробляє світлотехніку для всієї України. Вчора на шахті «Родина» під час ремонту електровоза загинув робітник. З початку року це вже четвертий нещасний випадок на Криворізькому залізорудному комбінаті. Головне управління Гоструда України в Дніпропетровській області почало розслідування несчастного случая со смертельным исходом. Пострадавший 85-го года рождения выполнял работы по ремонту шахтного электровоза в дренажном квершлаге 64-й оси горизонта -1240 метра. И при выполнении этих работ получил смертельное поражение электротоком. Медперсонал Першої міської лікарні вже сьогодні отримує зарплату за минулий місяць. На це з міського бюджету було виділено 800 тисяч гривень. Нагадаємо, на минулому тижні медики цього закладу вийшли на мітинг з вимогою виплатити їм борги із зарплати і звільнити головного лікаря. Яна Богославська продовжить тему. Тиждень тому медики Першої міськлікарні зібралися під мерією, аби відстояти свої права на гідні умови праці і зарплату. Перша вимога медперсоналу – зняти з посади, за їх версією, винуватця усіх негараздів у закладі – головного лікаря Ігоря Алексєєва. Його рік тому призначила облрада, як стверджують у колективі, за наполяганням нардепа від БПП Костянтина Усова. Тому що він не виконує свої обов'язки як головний лікар. Немає зарплати, немає підроботок, закривається відділення, йде велике сокращення, люди уже просто виходять з роботи. 16 марта вдалося на міський бюджет забрати тільки 13 лечебних учреждень. Я не знаю, по какой причине, я не могу ответить на этот вопрос. Первую городскую больницу нам не вернули. Звідки будуть виділятися такі кошти, скажіть? Только из местного бюджета. Область оставила это все в стороне. Ответов нет никаких. За час керівництва Ігор Алексєєв скоротив близько 200 ставок і звільнив більше сотні працівників. Запевняв, йде на це, аби зберегти колективу зарплату. Безпосередньої участі в акції медиків головлікар не брав. Пройшло увольнення сотрудника. Даже скажу, незаконное, то есть не рассматривались факторы, которые главный врач должен был. Посокращали людей с высшей категорией, посокращали людей, которые одни воспитывают, которые есть одним кормильцем в семье. Я считаю, что наш главврач засланный казачок от Усова, чтобы почему-то закопать эту больницу, и все. Он нам на собрании, он сказал, что он придет первых с нами вместе, но он не пришел. У нас зарплата, она стабильна была. Когда он пришел, у нас зарплаты нету, мы ее не видим. Те больницы, которые сейчас на местном обеспечении, у них не возникает таких проблем. Оскільки лікарня підпорядкована області, зняти з посади головного лікаря міська влада не має повноважень. Утім, питання зарплати медикам за минулий місяць мерія вирішила. З міського бюджету на виплату заробітної плати зневіреним медикам Першої міськлікарні було виділено 800 тисяч гривень. Деякі місцеві ЗМІ тим часом приписали заслугу у вирішенні питання саме головному лікарю. Игорю Алексееву, ИО главврача первой горбольницы, удалось добиться выделения денег на зарплаты работникам. Спустя меньше недели под давлением главврача Игоря Алексеева и коллектива ситуацию удалось урегулировать. С 23 мая я начал обращаться в Горздрав. В результате нашего взаимодействия произошло перераспределение средств и врачи получат зарплаты. Начальник міського управління охорони здоров'я Костянтин Мурашко заявляє, до виділення цих коштів головний лікар не має відношення. Та інформація, яка прозвучала в пресі, о том, что это заслуга руководителя, это абсолютно не соответствует действительности, потому что руководитель, который был назначен, не провел оптимизацию расходов, он не вложился в утвержденный финансовый ресурс и, в принципе, даже в данной ситуации он не нашел возможности ни понять людей, их проблемы, и не решить эти вопросы так, как положено. Тим
Часом недофінансування стосується не лише першої міськлікарні. З міського бюджету виділені кошти на підтримку ще кількох медичних закладів, що підпорядковуються області. По першій лікарні – це 800 тисяч, по третій міській лікарні – 600, а також є лікарні учреждення, де теж у них є труднощі, але люди виживають в той ситуації, яка на сьогоднішній день поставила нас, ну, рішення, прийняте в Києві. Дефіцит складає більше 100 мільйонів, і город второй год оплачивает полностью все коммунальные платежи. Сотрудники первой городской больницы получат заработную плату за май месяц на карточке сегодня. В течение дня, и они это увидят. Медпрацівники першої лікарні в подальшому мають наміри звернутися до суду щодо неправомірних дій головного лікаря і невиплачених їм коштів. Та зарплата – це не єдина фінансова проблема медзакладів, які перебувають в обласній комунальній власності. Гроші потрібні і на обладнання, і на ремонт приміщень. На жаль, медицини не торкнулись обласні субвенції, якими оперує нардеп Костянтин Усов під час своєї піар-кампанії на об'єктах численних реконструкцій. Загалом депутат отримав більше як 90 мільйонів гривень субвенції і, за останньою інформацією, просить у області ще 10 мільйонів. Ці гроші осідають за високими парканами будівництв, а лікарі очікують гідного фінансування, аби надавати якісну медичну допомогу криворіжцям. Яна Богославська, Микита Бабенко, Борис Трохтій. Цей день. А тема тижня національного рівня. Верховна Рада ухвалила закон про створення Вищого антикорупційного суду. Консолідована підтримка коаліції, 317 народних депутатів за, присутність президента України в залі, при цьому маса суперечливих позицій, майже 2000 поправок і відвертий поспіх. Новий закон – реальна панацея від корупції чи задоволення чергової вимоги МВФ. Про це говоримо із гостем нашої студії. Народний депутат Костянтин Павлов погодився сьогодні обговорити резонансну тему. Вітаю, пане Костянтине. Добрий вечір. Під знаком антикорупційного суду пройшов майже весь сесійний тиждень і декілька тиждень в обговоренні. Перед цим думки суспільства при цьому розділилися. Влада і прихильники оцінюють цей закон як, ну, справжній тріумф. Експерти більш стримані, налаштовані менш оптимістично. Ви не голосували за закон, але чому? Наша фракція голосувала, не голосувала проти цього законопроекту. Первое, что я хочу сказать, я искренне надеюсь и верю в то, что рано или поздно в Украине начнется реальная борьба с коррупцией, а не фейковое заявление, которое сейчас проводится в том числе и угоду в МВФ. Теперь, что касается юридической стороны вопроса. Мы заявили о том, что данное решение, данный закон и создание этого антикоррупционного суда является антиконституционным решением. Поясню, потому что согласно 125 статье Конституции Украины, запрещается создание той или иной, того или иного отдельного суда. Более того, нарушение Конституции, по нашему мнению, произошло еще и в присутствии ее гаранта. Это президента Украины, который является гарантом соблюдения Конституции Украины. И в данном случае мы так, скорее всего, докатимся и до создания отдельных судов, и по нарушителям правил дорожного движения, и по злостным неплательщикам алиментов. Какие суды нужно еще создать для того, чтобы в Украине началась реальная борьба с коррупцией? Як можете взагалі оцінити оцей гучний процес довкола, така значущість теми підняти, саме цього створення, саме цього суду? Ну, смотрите, якщо ви обратили внимание, то дуже оперативно розглядались і 2000 поправок, и рассмотрение самого законопроекта без отвлечения, к сожалению, на более важные законопроекты, те, которых сегодня ожидает население Украины, украинцы. И мы считаем, что данный законопроект вообще не стоит на теме вопроса, потому что фактически в данном случае он был принят в угоду МВФ. По сути дела, он был принят для того, чтобы очередной заявленный транш Международного валютного фонда Украина получила. Это было обовязково. Хотя при этом после принятия этого законопроекта уже представители Международного фонда заявили о том, что они рассмотрят ближе к осени вопрос предоставления этого транша. При этом я абсолютно уверен, что украинцам от этого ничего хорошего не будет. Они никаких положительных явлений не изменят, не ощутят. Нынешняя власть, как обычно, освоит, в кавычках, очередной транш Международного фонда, а на те направления, которые необходимо дополнительное еще финансирование, как обычно, возьмет через налоги, через стоимость повышения цены на газ, которую тоже, кстати, требует Международный валютный фонд, а также через другие направления, которые сегодня идет изъятие финансового ресурса из населения Украины. Щодо антикорупційної системи в цілому. От, готуючись до нашої теми сьогодні, згадали кількість створених за останні 4 роки нових державних структур антикорупційних.
корупційних і нарахували цілих 6. Окрім відомих на ПК і НАБУ, які постійно на слуху, медійно, так у суспільстві, є ще Нацрада з питань антикорупційної політики, спеціалізована антикорупційна прокуратура, здивувалась, і Державне бюро розслідувань. Але при цьому суспільство не має очевидних прикладів результативності. Я хочу добавить, что здесь еще, кроме того, что вы не назвали, существует еще и комитет, антикоррупционный комитет, который возглавляет представитель самопомощи Егор Соболев. При Верховной Раде. При Верховной Раде Украины. Вообще, создание подобного суда – это нонсенс для развитых стран. Такие случаи история знает, но они создавались на заре становления на путь развития низкоразвитых африканских стран. До слова, на разе відповідні інституції є в європейських странах? Есть, скажем так, институции с некоторыми подобными названиями, но они не рассматривают одну категорию только, скажем так, нарушителей там, или подсудимых. Они имеют массу направлений, в том числе и борьбу с терроризмом и так далее и тому подобное. По сути дела, мое мнение такое, что данная ветвь власти, судебной власти, создается только для того, чтобы иметь очередной рычаг или надсмотр над определенными категориями чиновников, которые так или иначе могут быть неугодны, могут поступить так или иначе не в угоду ныне действующей власти, поэтому в такой институции абсолютно ничего хорошего нет, потому что люди сегодня ожидают совсем другого. А вот цікавий акцент, ухвалений закон ніби передбачає, що міжнародні експерти матимуть вирішальну роль у призначенні суддів антикорупційних. Ви це як плюс оцінюєте? Сегодня люди ждут самого главного. Обратите внимание, идет 4-й год судебная реформа. При этом люди не стали больше доверять судебной власти. В Украине нужно создавать те базовые условия, при которой нет необходимости давать взятки действующим чиновникам. Именно на это должны направлены быть действия действующей власти на поддержку экономики, а не на создание дополнительных институций. И в данном направлении мы абсолютно категоричны, поскольку сегодня эта ветвь власти ничего хорошего не сулит. Я считаю, что это пиар-ход перед очередными выборами. Если вы обратите внимание на схему создания данного антикоррупционного суда, то впереди нас ждет еще 9 месяцев неработы этого суда. Через 9 месяцев. Йдеться про законопроект про створення органу, майже рік виділяється на это очередные пиар-заявления перед выборами. У нас через 9 месяцев что? Очередные выборы в стране. Поэтому ожидать, что этот суд заработает до ближайших выборов, абсолютно не приходится. Мы прекрасно понимаем, что это очередной ход для того, чтобы показать борьбу с коррупцией, которая является фейковой, а не реальной, поскольку страна наша, к сожалению, не поднимается по ступеням рейтинга по борьбе с коррупцией, а опускается ниже. Час в ефірі наш вичерпано. Дякуємо. Останнє питання до вас від наших глядачів вже про криворізькі реалії. Буквально коротко, якщо можете. Реконструкція на Ставках. Коли розпочнеться другий етап? Ви активно займалися цим об'єктом. Було чимало створено. Чи буде продовження? Криворізьці чекають. Не тільки займався, але й займаюся. В прошлом году, хоча і були условия сложної економічної ситуації в місті, тому що і державний бюджет, і обласний бюджет не финансировал систему и медицины в Кривом Роге, и систему образования. Город колоссальные суммы средств затратил своих средств на развитие, которые на развитие можно было пустить, на компенсацию недополученных средств этими направлениями. Небольшую сумму удалось выделить и начать работу в минувшем году. Мы понимали, что за год мы этот проект не реализуем, но хочу сказать, что на сегодняшний день на сумму 3 миллиона 200 тысяч гривен проводятся тендерные процедуры. В ближайшее время по системе Прозора данная процедура закончится, и победитель начнет продолжение работ, те, которые мы планировали изначально. Там будут положены и новые дорожки, и созданы зоны отдыха, и положена новая тротуарная плитка. Работы зеленые ограждения, скажем так, это будет создана комфортная зона отдыха, в том числе и для детей, и для взрослых. Я уверен, что совместными усилиями у нас это получится, поскольку мы проводим переговоры и с частными предпринимателями, которые ведут свою хозяйственную деятельность на прилегающей территории. Кроме того, есть достаточно много людей, которые переживают за город, которые хотят участвовать в его развитии. Поэтому мы общими усилиями, я уверен, реализуем этот проект для того, чтобы нашим жителям, жителям Жовтневого района, да и других районов, как и в других районах города, было комфортно там отдыхать. Дякую, что сегодня было с нами.
До інших тем. У суді вдалося захистити права бійцям. Сьогодні жовтневий розсуд ухвалив рішення про стягнення з перевізника моральної шкоди. 2000 гривень заплатять учаснику АТО за відмову у безкоштовному проїзді в Криворізькій маршрутці. Представляла інтереси ветерана війни адвокат Олена Шафранова. Сергій Бойко каже, задоволений справедливим рішенням суду. Цей випадок був для мене переломним моментом. Я пережив такую травматическую ситуацию моральную, потому что это было на глазах моей семьи, меня унизили, семью унизили. И с этого момента я принципиально стал ездить только по удостоверению в маршрутках. С этого момента как бы моя официальная борьба началась с перевозчиком. Криворізькому підприємству Українського товариства сліпих виповнилося 85 років. Понад півстоліття його колектив спеціалізується на виробництві сучасної світлотехнічної продукції. Вона має попит і в Кривому Розі, і в інших українських містах. Колектив підприємства вітали з ювілеєм сьогодні у театрі імені Шевченка. Далеке минуле Криворізького учбово-виробничого підприємства «УТОС» – це артіль з 14 чоловік. Сьогодні його колектив налічує майже 200 працівників. Товари, що виробляються ними, також відрізняються від перших. Якщо тоді випускали там кукли мотанки, матраци, черепицю, сьогодні підприємство високотехнологічне випускає світотехнічну продукцію, світодіодне освітлення, наружне, внутрішнє, битове. Вот, товары народного потребления. То есть идет полное развитие в ногу со временем. За програмою мера із будівництва, реконструкції та утримання мереж зовнішнього освітлення, торік у Кривому Розі змінили 18,5 тисяч ламп та майже 2,5 тисячі світильників. Більша частина цієї світлотехніки зроблена руками утосівців. І вже цьогоріч майже 750 їхніх нових світильників освітлюють вулиці приватного сектору. Так місто підтримує найважливіший ресурс підприємства – його людей. Нам повезло з містом Кривий Рог. У нас во все времена прекрасные руководители города, мы благодарны Юрию Григорьевичу Вилкову сегодня за то, как относятся к нам. Мы не просим подачки, мы просим дайте нам работать, и эта просьба выполняется. Все криворожане, которые ходят по нашим улицам, говорят вам большое спасибо за светлый город, за светлые улицы, светлые парки, потому что этот свет несете и делаете именно вы. И мы вместе стараемся сделать наш город еще светлее. За это весь город вас благодарит. В умовах економічної кризи навіть у стабільно працюючого підприємства є проблеми. Нещодавно через несвоєчасне повернення ПДВ діяльність утосівців була під загрозою. Платежі постачальникам зривались, зупинилась виплата зарплати. Лише після втручання у ситуацію нартепів, винесення проблеми на засідання Кабміну, загублені у фіскальних рахунках майже 800 тисяч гривень, підприємство повернули. Костянтин Павлов запевнив, так діятимуть і надалі. Це колосальні способності. Нести людям свет, тех людей, которые, к сожалению, его не видят. Но они видят сердцем, они видят душой. И они отдают тепло своих сердец тем людям, которые их окружают. Поэтому низкий вам поклон за ваш оптимизм, ваше мужество и вашу силу духа, с которой вы идете по этой жизни. Сьогодні в залі міського театру були і молоді ветерани виробництва. Для них підприємство – це все життя. І ювілей – привід пишатись досягненнями та відчувати, що їхня робота цінується в місті. Тетяна Васильєва, Владислав Талалай. Цей день. У ніч на сьогодні поблизу одного з будинків на Житомирській вулиці знайшли тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями. На місце виїхала слідчо-оперативна група та судмедексперти. Вони констатували, життя людини обірвалося внаслідок отриманих травм. Особу загиблого в поліції вже встановили. Ним виявився місцевий мешканець 1985 року народження. За вказаним фактом слідчими розпочато досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме це умисне вбивство. Наразі проводяться усі необхідні оперативно-розшукові заходи з метою встановлення осіб, причетних до даного злочину. Врятували дитину. Сьогодні патрульні виїжджали на виклик до Покровського району на вулиці Ватутіна. Високо на дереві, на рівні 4-го поверху виявили хлопчика віком 10 років. На місце прибули рятувальники та бригада швидкої допомоги. Хлопчика зняли з дерева і передали матері.
Патрульні поліції нагадують батькам, під час літніх канікул дітям потрібен особливо пильний догляд. Без належної уваги з боку дорослих діти можуть наразити на небезпеку своє здоров'я і життя. Залишайтеся з нами. У другій частині випуску зупинимося на таких темах. Поділились досвідом. Ми показали своїм колегам ті наші функції і обов'язки, які нам приходиться виконувати в підземних условиях. Криворізькі гірничорятувальники взяли участь у показових навчаннях на всеукраїнських зборах підрозділів ДСНС. Пам'яті колеги, друга й земляка. Він був великим патріотом, якщо коротко сказати, і міста, і України. В місті сьогодні згадували відомого криворізького журналіста Володимира Гончара. Кривий Ріг, Україна. Не так суттєво для мене було пояснити місто, а дати його в канві там заточення. Світ побачив літературно-художній путівник про історію і видатні місця Кривого Рогу. У Миколаївській області пройшли навчально-методичні збори аварійно-рятувальних загонів спеціального призначення Державної служби з надзвичайних ситуацій. Кривий Ріг представляв державний воєнізований гірничо-рятувальний загін. Його бійці поділилися з колегами досвідом ліквідації надзвичайних ситуацій, розповідає Валерій Кожухар. На всеукраїнських зборах рятувальники взяли участь у відкритих показових навчаннях. Працівники Державного воєнізованого гірничорятувального загону ДСНС України демонстрували алгоритм дій у разі виникнення позаштатної ситуації на гірничодобувному підприємстві. Майданчик для проведення навчань надало підприємство «Миколаїв Водоканал». На цій точці було задіяно 90 чоловік, порядка 16 єдиниць техніки. Ми попытались показати ті моменти, які можна применити в основному на горних підприємствах. В житті. За легендою тактичних навчань стався вибух, ускладнений пожежею і обваленням сполучення підземних гірничих вирубок. П'ятьох гірників вибух відрізав від шляхів евакуації. Завданням для криворізьких рятувальників була ліквідація завалів і визволення людей. Для виявлення рівня важкості отриманих умовних травм розгорнули спеціальний медичний модуль. Основна задача – провести сортировку людей при масових аваріях і масових людських потерях. Сортировка буде виконуватися бригадами скорої допомоги в міста оказання кваліфікованої медичної допомоги. Рятувальники продемонстрували використання альпіністського знаряддя для визволення людей з-під завалів та навички засіння пожеж. На цих тактичних навчаннях ми показали своїм колегам ті наші функції і обов'язки, які нам приходиться виконувати в підземних условиях з применением газосварочного оборудования. Также было спасение людей при помощи верхолазов, альпинистов. То есть в подземных условиях это с различных горизонтов по восстающим выработкам. Подача пены в закрытые выработки с применением больших пеногенераторов. И наблюдали за нами начальники всех аварийно-спасательных служб. И нам была высказана благодарность о том, что мы своевременно, быстро и качественно выполняем свою задачу. Высокую оценку діям криворізців дали рятувальники Миколаївщини. Показывались мероприятия как по спасению в труднодоступных участках, альпинистское оборудование, медицинское оборудование, работа в подземных выработках, так и спасение людей. Спасибо вам, ребята, за ваш профессионализм. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день. ВІЛ-інфіковані мають право на якісну медичну допомогу. У Кривому Розі та в інших містах Дніпропетровської області діє проєкт прискорення зусиль з протидій ВІЛ в Україні. Його мета – дати медпрацівникам знання та навички методики консультування, пов'язаного з ВІЛом. На такий тренінг зібрала медпрацівників благодійна організація «БТ-мережа». ВІЛ-інфекція – всього лише хронічне захворювання, яке не позбавляє його носіїв повноцінних прав у суспільстві, наголошують благодійному товаристві «Мережа». Так само це стосується медиків, до яких приходять за допомогою люди з ВІЛ-статусом. Обучаємо медработників для того, щоб було толерантне відношення до всім людям однозначно. Ну і предоставляти правильну інформацію, допустим, коли чоловік все-таки виявився, щоб толерантно відносились до цим людям. І надавали правильну інформацію для того, щоб чоловік пройшов обстеження далі і препарати отримав, які дійсно блокують вірус. Учасники тренінгу кажуть, почули слушні поради, погоджуються. Багато в чому від них медичних працівників залежить не лише фізичний, а й психічний стан ВІЛ-інфікованих пацієнтів.
Узнала много нового, интересного, узнала, как общаться с людьми, не бояться, как правильно брать тесты. В работе это очень важно, сделать это правильно. Тренінг проходив два дні. Крім відпрацювання навичок тестування на ВІЛ з використанням швидких тестів, учасники отримали знання про особливості консультування різних груп населення. Олександр Карамушка, Володимир Нестор. Цей день. В історико-краєзнавчому музеї сьогодні відбувся вечір пам'яті криволіського журналіста Володимира Гончара. Згадати земляка прийшли рідні, друзі, колеги, шанувальники його журналістського таланту. Яким був Володимир Гончар, яким його запам'ятали криворіжці, в наступному сюжеті. Володимир Гончар був одним із перших криворіжців, хто розпочинав свою журналістську діяльність з телебачення. Свої думки і бачення гострих проблем він висловлював у рейтинговій програмі «Інспекція ПО» на телеканалі «Рудана». Його гостями були як відомі діячі Кривбасу, так і прості люди. До кожного із них мав свій підхід. Відтак йому вдавалося знайти потрібне русло розмови і викликати гостей на відверту розмову. Передачі Володимира Гончара дивилися глядачі, у нього вчилися колеги. Потім були прес-поліс та книжкова полиця, теж популярні і глибокі програми. З часом і з досвідом Володимир став власником і головним редактором тижневика «Вісник Кривбаса». Був у його житті період роботи депутата міськради і членства у Раді засновників об'єднання відповідальних громадян. Усі, хто його добре знав, глибоко цінували його людські якості. Він був добрим. Можна було, допустимо, там, ну, як-то на кого-то обидіться, як виражаються, окриситься, розозлиться. Он себе такого почему-то не позволял. Вот он всегда пытался что-то взвесить, подумать, а потом же совершать поступки. Завжди на перший клич кожен із нас намагався якнайшвидше допомогти в будь-яких справах. Тому для мене це велика втрата. Володимир глибоко переживав події столичного Євромайдану. У найгарячіші дні він був у Києві. Його душа боліла за все і про всіх, тому і не витримало серце. У віці 41 року відомий криворізький журналіст, громадський діяч і колишній руданівець Володимир Гончар пішов із життя. Він через газету якби свої ідеї впроваджував, у нього була така можливість, і все це було патріотично. Він був великим патріотом, якщо коротко сказати, і міста, і України. У молодому поколінні криворізьких журналістів чимало тих, хто вчився професії Володимира Гончара, хто перейняв у свою роботу допитливість та сміливість свого наставника. Вів гурток юних журналістів. Він навчав журналістів тисячу разів перевіряти факти. Він навчав бути безсторонніми. Він навчав, власне, всіх тих основ журналістики, які повинні знати і постійно практикувати всі журналісти. У музеї від сьогодні діє експозиція особистих речей Володимира Гончара. Тут комп'ютер, за яким він працював, періодичні видання, вишиванка, фотознімки із подій, на які виїжджав журналіст. Світла пам'ять колезі і доброму другові. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Цей день». На Інгульці за підтримки компанії «Метінвест» запрацював проект «Молодіжний банк ініціатив». З його допомогою мають втілити важливі ідеї для громади Кривого Рогу. У проєкті беруть участь ініціативна молодь та представники бізнесу. Як відбулася перша освітня зустріч учасників, дивіться у репортажі. Андрій, ти будеш бізнесменом, Олександр буде людиною, яка прийшла за тебе до допомоги. Олександр, поясни, будь ласка, роль, яку має Андрій. Перед реальною зустрічю з бізнесменами молоді люди проводять тренінг з налагодження комунікацій. Виявилося, що вести діалог з дорослими, успішними людьми набагато складніше, ніж з однолітками. У різних поколінь свої інтереси. А молодіжний банк ініціатив – реальна можливість виявити спільні точки зору задля реалізації важливих для району та міста ідей. Ми – представники сучасного бізнесу. Зрелого бизнеса, который вырос в совершенно иных условиях, нежели есть сегодня. Поэтому молодежь имеет иные взгляды, и нам нужно слышать их для того, чтобы реализовывать их проекты, понимать, что они хотят. Для ребят, девчонок моего круга не хватает студий, не хватает мест, где можно было бы повеселиться, поиграть в что-то, просто посидеть, поразговаривать. Для этого мы и пришли на это мероприятие, чтобы высказать свои идеи.
Таку новацію для інгульця підтримала компанія «Метінвест». Зараз тренери вчать учасників, як правильно зробити бізнес-план та довести важливість його реалізації. До кінця липня молоді люди разом з представниками бізнесу мають визначити, які проекти вкрай важливі. Молодіжний банк ініціатив буде накопичувати ідеї, а потім разом з бізнесменами втілять найкращі з них. Ми плануємо давати саме маленькі проекти, тому що важливо, щоб молодь могла потренуватися і спробувати свої сили в управлінні грошима, в реалізації своїх ідей, в налагодженні комунікації. Наразі до молодіжного банку увійшло більше 20 учасників. Серед новаторів і учасники спілки молоді Інгулецького комбінату. На їхньому рахунку кожен третій соціальний захід в Інгулецькому районі. Марина Кутів, Геннадій Страт, «Цей день». Український письменник, лауреат Шевченківської премії, головний редактор журналу «Кур'єр» Кривбасу Григорій Гусейнов презентував своє нове видання «Кривий Ріг Україна». Цей літературно-художній путівник має чим привабити краєзнавців і просто городян, які люблять своє місто. Сторінки путівника відкривають чимало невідомого та цікавого. В історії Кривого Рогу розповідає Тетяна Васильєва. Не роман, не повість, а свіженький путівник невідомим чи маловідомим ріднокраєм щойно привіз Григорій Гусейнов з друкарні Дніпровського видавництва. На першій сторінці автор зазначив, книжка може стати проміжним етапом між учора і завтра краєзнавства Кривбасу. Навіть не так суттєво для мене було пояснити місто, тому що воно описане багатьма, десь всі знають якісь імена, а дати його в канві там з оточенням. Це має бути і Нікополь, і Марханець, і П'ятихатки, і Долінська, і Кропивницький. Це все теж Криворіжжя. І воно, може, навіть ще суттєвіше впливало на Кривий Ріг, ніж можемо собі ми уявити. Автор не претендує на унікальність книги і називає її інтимним щоденником з власним поглядом на минуле. Натхнення, розповідає, прийшло з давнього листування з колишнім викладачем Криворізького пединституту Петром Варгатюком. Він у 60-х видав путівник Криворіжжя та розповів Григорію Гусейнову про свій досвід. Через роки письменник зрозумів, і його архіви збагатились цікавими фактами про місто. Багаторічний ректор Київського університету Віктор Васильович Скопенко, який на 20-му партсъїзді ходив у школу, це був Руднік Кагановича. А потім зовсім ще юним потрапив у Київ, захопився хімією. І єдине, що він займався в своєму житті, це історією хімії. Коли я, отримуючи Шевченківську премію, його запитав, що а як ви згадуєте Криворіжжя, то це було для такий подарунок. Він розцвів, так, і почав розповідати якісь такі подробиці, як для академіка, як для ректора університету, здавалося б, ну зовсім незначні. Розповіді про видатних криворіжців, заплутані у часі маловідомі факти, помістились на більше як 400 сторінок. Чимало в нарисах історичних несподіванок, та їхню достовірність літератор гарантує. У нас колосальне минуле там 19 століття, коли сюди приїжджали там геологи, одні з найбільших у Європі, я так думаю. Коли тут була викопана перша там частина уранової руди, взагалі в Радянському Союзі, і з неї зроблена була, як вважається, перша атомна бомба. Це все от Криворіжжя. Із фінансових причин наклад видання невеличкий, тож мріє автора, щоб книга потрапила у руки зацікавлених. Молоде покоління приходить в краєзнавство, це значить нові погляди, нові якісь виміри. Це якесь критичне ставлення до попередніх. І це все дуже гарно. Тому я в першу чергу мрію, що ця книжка буде там у краєзнавців, у любителів, що є любителі, ну краще знають, ніж фахівці історію Кривого Рогу. Є в тих, хто сьогодні організовує ці екскурсії нашим містом, старими рудниками, десь там лазить в шахти. І нарешті вчителі, які понесуть цю книжку в клас і пояснять дітям, от що це таке. Вже цього літа Григорій Гусейнов планує презентації свого путівника у форматі «Жива книга». Тетяна Васильєва, Микита Бабенко, «Цей день». Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Анна Паукова. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі «Рудана».